Ембер круто виглядає. Взагалі, такі обидва драфти без якихось експериментальних вибриків. Просто гарний, стабільний драфт, що ліворуч, що праворуч. Є гарні хардкері, є тімфайт з обох боків. Класікою в міду квапа проти Ембера. Не квапа СФ, але щось схоже. Поки 4-0-4-0, все в них тут окей, тямінг на боті. Фейрік вже випив, від ЦФБ. Щось дуже швидко. Вчора в нього, здається, була одна гра на Феніксі, нереально крута, насправді. Він був дуже великим рівнем, якщо не помиляюсь, там шостий рівень був на 8-й хвилині, здається. Ну, коротше, там Фенікс, ну, не в соло, але там супорти взагалі виграли гру, тому що там були прикольні моменти, де кори помирають, а супорти поки що вдвох там розбираються, власне, з ворожими героями, які лишилися, ніби банить кемп. Не хочу, щоб інша знову кріпа собі заресила. Ну, душить цей так батярчик непогано. Так що він б'є його. Річка, да. Соло для інші, 228 золота, дуже круто. Четвертий рівень інча, просто так. І сентрі ще відразу прилітає. Ну тут, ну що, ну PYW PvP інші програв, таке супортерське, скажімо так. Так не чесно, там їх два. Батяр ще за двох, як мінімум, тут 3-1. Так що да. Ситуацію на Ембері, але я буквально помилився на 20 секунд, але не страшно. Фенікс. Залетів Калінг, і дедшот є, ну Фенікс тут має померти, да? Ну, у нього є ще Лотус, можливо, не помре. Малік горить, зараз би якийсь бімчик. А Аме взагалі, от він міг швидше підійти, якось допомогти своєму Феніксу? Він такий, так, в мене тут кріпи на лінії, ти соло там на Феніксі щось розважайся собі. Щось мені здається, він просто якби мовнувся на луні. Щоб він помер, щоб соло експо отримати. Це ж типовий керрі. Смок... Ембера і Муерти — це кіл. Чи не? Ні, поки не встигає по ринжу. Ну, Фенікс має помирати, але, можливо, варто тут Ларла лишити. Так, XXS б'є хвостом об землю. Гарний бушварк по двох героях, просто станчик в тебе. Стерли. Це красиво. Це гарно було, дійсно. Так, ще й Міпашка тут насправді помре. Трошило клепнув, але стан буде? Стан? Кулдаун? Ні. Ой, мінус телепорт на Міпошці, він трошки... Трошки не поживе взагалі. Це супер провал. Розумію, що тут уже хороший стан. Не дасть. І з'їв дерево. Боже, ну тут насправді в соло, поки він витягнув цей момент проти двох героїв, PYW. Ніби доджить Пангольєра дуже непогано. PYW, ну але декарит клікає, PYW, ще якийсь стікішер, шутер натис, пасивку вимкнув. Ще один стан пішов по Сенкінгу. Як же ж він круто натиснув кнопки в цьому моменті на ДК, не розгубився, Ембер прийшов сюди, яйце Фенікса пішло, ну його вб'ють, да, яйце Фенікса бувають, Луна приходить сюди, а ми зрозумів, що редклікати тут погана ідея, тому що його також б'ють, квапа скрименула, ультимейт натисла, але нікого не вбила, ну, я не знаю, що ДК в соло цей момент. Ну, блін, чесно, я би в такому моменті вже відпустив руки від клавіатури, мене вбивають двох, крутий стан, круте дерево, все. Що, доб'ють його? PYW. Ой-ой-ой-ой. Сова підступно біжить, але Сенкінг не дав забрати. Т'янмін п'ятий раз помирає. Ну, ця гра в нього не дуже. Минула гра він соло виграв майже, а тут щось, да, 0-5. Типу, з однієї сторони, можна ніби як з цим Бороустрайком, да, з Бладстоуном забігти. Ну, блін, ну все одно, ну так незручно грати без бінка, мені здається, це просто жесть. Ну, от буде зараз якась похила спроба, підв'язали його. О, перепрошую. Проба не похила була, спроба була вдала. Да, Муерта кемпить, звичайно, але таке задефити не може, дуже багато магічної шкоди залетіло. Це в нього ще й мечлеєр є, да? Да, ну він ніби доробив уже мечлеєр, ну його прям витерло. Ну, хочуть подефити, Ембер доволі швидко ресається. Можна відкидатися якимись спалами, Панго теж прийшов сюди. PYW видно, що тренувався на худвінг, тому що він вміє кидати спочатку бушвак, потім екраншот. Насправді здається, що це, ну, очевидно, програвець повинен так вміти, але не кожен програвець вміє так на худвінг. Ні, там стабільно навіть це робити, там це навіть важко насправді. Так, да, в лобачку, якщо постояти, покидати, оце... Ви спробуйте, так. Да. Не дуже воно відразу виходить. Т'янмін спейсить. Опа. Спейсить для того, щоб його команда вбила ворожого керрі і не дала йому дофармити БКБ. До речі, так, це дуже важливий кіл, тому що там буквально 200 голди залишалося до БКБ. Встигли його один разочок забрати. Як він тут так писався? У нього два варда, два обса стоїть, і він порозраховував, що він довше потанчить і просто на байдуже отак пішов?
Та не знаю. Дуже, знаєш, така незрозуміла так, смерть. Не повинен він помирати там. Да. Це правда. Ну, я думаю, його влаштовує те, що вони Фенікса забрали, пішла атака на Сент-Кінга. Сент-Кінг, йому дуже неприємно, багато шкоди залітає насправді від двох супортів. Панго покатився вже в ролі на Луну, є Манта. Ну, Фенікс непогано сейвить під Сен-Реєм Луну, Луна, але її все одно пробувають. Є Павізи, так розумію, в опа, стрибнула, добили Муерту. Ну, щось розділяється трошки, Мепошка ніби робить тепеаут, хоче далі бігти за Панго. Панго, звичайно, смачніша ціль. Ловить капля бім, але помре він тут 100%. Домінейтінг на Ама, і це мінус 2. Ну, Сенкінга вбили, але варт такийсь незрозумілий там в кутку. Окей, а тут ніби як доволі стандартні споти, їх не чекають. Таке собі, так, там бушвар пішов, ну, руе, навіть Сонік не пошкодувала на нього. Ну, з іншої сторони, кіл є кіл. А чому би ні? Нема супорту, значить вони нічого кушати не будуть. Луна в цей час качається, бачимо вже плюс 3 тисячі уами у порівнянні з ДК. Фармлять, Шива є окопи, Блінк вже купив собі Сен-Кінг. Та ладно! Та як він вижив? Та йо-майо. Стіки якісь були. Якщо Квапа зараз, звичайно, тут помре, то це піксем. Це ра... Навіть дедшот не знадобився. Я тос ще був. Ну, це, до речі, був той самий легендарний крик рахівського крижня. В цьому моменті. Так, чекай, в нього нема БКБ, а вони під базою, да? Ой, БКБ байбеку. Хеллоу. А, Месенкін стрибає там на Муерту. Муерту намагається швидко вбити. Муерта ніби має померти від магії. Аме, Манту натиснув. БКБ намагається битися проти Сатаніка. Аме чи Сатанік? Сатанік чи Аме? Ну, поки Аме виграє, але його все одно добивають. ПВП переможне. Поки вже мінус 3. Віксема не багато мани, але є ще два тімейти і піднюки, якісь кнопочки далі, ще PYW. Теж підбіг, не два, перепрошую. Три тімейти і мінус 4. Ну, ДК поки, як бачимо, ПВП не виграє. 6 тисяч нетворсу, ну 5 там, 5,5. І відчувається. І вони просто викачують все, що можна, закрили спірітів на мапі, вони не качаються. Просто чекаємо Рошана. Ну, як на мене, напевно, було б варто почекати Рошана. Хоче зіграти відвар, знаєш, на Сатані перемагає КБ. Боже, як шикарно, він сюди стрибає, стан по трьох, і це пішло сюди, Луна зайшла, така відразу помирає, в нього немає. БКП, Руе трохи живе в Вейлі, але також помре, мінус 2, Фенікс помер, зламали там яйце, але це не критично. Іксем застрибнув, Іксема підчинили, Іксема ролять, хороший ультимейт від Іксема, Лар повертається сюди, а ні. Бійку розвертається, все-таки спіріт, поки розмін 2 в 2, ліф натиснули, а ми не дають зламати хайграунд, а ми каже, давай, я все одно доб'ю це Т3, і пішов на хайграунд на Ами, є в нього БКБ, Манта, правда, на кулдауні, Сюнкін стрибає, круто, от і, власне, пішла ця ханта. Трошки невдалий зараз був момент від PYW, я не зміг він підв'язати тут Пангольєра, якби, думаю, підв'язав Пангольєра, вбили би його. Ами вирішує натиснути типа от БКБ. Ами Прайм, Ами Прайм. Ами Прайм. Все, я ставлю нікнейм Ами Прайм, його на аватарку і програю. Як сказати, воно непогано, тому що раніше... Ладно, давай зараз тут напружений давай, момент, давай, давай. То потім там поговоримо. Ревілиться, час... Сен-Кінг стрибає непогано по ДК, він встигне натиснути БКБ, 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 дуже пізній БКБ, Квапа просто вбиває його з ультимейту, Малік в ролі вбиває його Ами. Ну, Лар лишається тут один, і він нічого не зробить, він скидає ремінен. Дуже багато в луни демеджа, він стоїть на місці, просто редклікає, ти розумієш, що не тягнеш це ПВП, в нього немає мани, копає Сен-Кінг. Шарпшутер теж залетів сюди, XM дабл кіл, ну і я думаю, що можемо потихеньку, знаєш, готуватися до next катки. Зараз спину, Луна стоїть на хайграунді. Руна щитав копи, соборти, да. Якщо не підставляться. Там Шива, БКБ, дуже важко, Пан горолиться. Окей, хороша ідея, спробувати бити Худвінг помирає. Квапа гарний ультимейт, відразу практично вбили Муерту. Муерта, в принципі, помре. Іксем в БКБ, файт розділився. Фенікса намагається задоджити. Ой, не задоджити, перепрошую, вбити. Фенікс встигає поставити яйце, але його ніхто не б'є. Він за рахунок цього яйця просто сейвить себе. Луна підходить, буде вбивати Мепошку. Ну, не вистачає, ну, немає ресурсів, ХП і так далі. Просто уже, не знаю, хвилин 10 назад уже було зрозуміло, що... А, причому навіть непогано обійшли, вбили Худвінг, вона нічого не натисла. Все зробили, як і хотіли, спіріт, але просто вже неможливо. Вже... Ай, Єсуаме, його вбити двічі з Сатаніком БКП, просто неможливо. Підчепили. Раз, підчепили. Два. Не знаю, чого не друкують спіріт, вже пора. Пора спіріт, пора писати GG в чат і
І йти готуватися до наступної мапи. Мібошка не зробить звідси телепорт, його підв'язали на бушварк. Ну і Луна з'явилась після гіди і швиденько буде ламати хайграунд. GG 1-0. Дуже і дуже сильно не пішло. Можна ще? Ні, не можна, я придумав. Думав Тімбера кудись спіхнути, але ні. Пан Гольєр залишається знову. Пан Гольєр нормально насправді. Три, два, о, Тімбера таки впихнули. Впихнули. Таки впихнули. В офлейн, да, і Primal Need буде. Так і є. Чекають кінця цього патчу і дуже хочеться спробувати новий, подивитись, що буде там, пограти новими героями. Так, ну PYW, немає в нього ніякого феріка, і це таверна. ФБ для Морфа, в якого і так все добре, 26 на 8 в нього, 19 на 0. І в таких випадках, от в тундрі, наприклад, зазвичай, да, Ходвінг тепається і відразу біжить стакати. Тому що, ну, ситуація така, да, ти вмер, треба якось камбекати свого синкіна. Ну, два варди поставили в мід для Праймала, прям кожен. Максимально убезпечили його, так. Фенікс, ну в нього є ще левіти. Та ні, смерть. А він, напевно, все одно помирав би. Опа, XXS, це, до речі, непогана ідея. Так, але його тут ідуть карати. Міпошка разом із... з ким цю він іде? Не встигне. Лол. Ну... ну, все. Награлися. Пісок. Він віз? А, тут достиг. Нормально, ні, він, це навмисно, він ще даст вибив просто з цього. Отак? Так, ще вибив даст з огра, мінус нетворсного. Ні, ну, по факту. Так ні, все ок, ну що, ну огр то стоїть, ну покраде трохи експо. Ні, ну я дивлюсь, щоб там праймал зараз просто не прийшов і своїм трамплом не за бум-бам-бам-бум-бім-бум. Так. Огр, ну огра вб'ють буде норм. Ну а чи вб'ють іще? Міпошка досі живий, паралельно вже забирають Тянмінга. Міпошка виживає, так, і Сем змушений просто тікати звідси. Йому нічого не залишається. А, Морфлінг вже з Владмірсом і XXS, ну, хоча б з приємного, що він, ну, майже все встиг закачати. Зараз тут, скоріш за все, ще й помре. Віжен? Віжен. Полетів ще Ігнайт. А наш він на праймелі прям дуже цього хоче, це так? Ларло. Ну, якщо що, камбек для XXS. Ну, як мінімум, він отримав цього дуже багато експлей, він покачався. Міпошка, якщо теж тут помре, да, помре. О, так нормально, вони їх непогано тут зараз не вбивали. Ну, от дивишся на лівих героїв, ну от Бледмейл, стандартненький, виглядає прям дуже гарно. Ти забігаєш вперед, там Фенікс, оці всі герої. Бледмейл виглядає прикольно. Ну, подивимося, можливо, воно прям нереально там скейлить ДПС, і він зараз буде розтоптувати героїв. Я не кажу, що це погано, я просто не знаю, намагаюся зрозуміти, в чому прикол. Звичайний Бледмейл мені подобається більше. От. Є таке. Бледмейл БКБ, а ми б далі. Тим паче, що ми вже обговорили, що тут БКБ йому взагалі нічого не має заважати. А гнів тут теж, до речі, прикольний, можна брейкати цей ДК. Так, Праймал поїхав, тут спіріти просто так збоку зайшли, хочуть поламати оцю атаку. Атаку вони ніби ламають, мінус ні. Два, ні, Фенікс тих! Є це випадково, Огр помер. Далі, що за Маліком? Малік, не дуже багато в нього ще ресурсів лишається, треба якийсь би нюк, станчик, що-небудь. Праймал вирішує засейвити цього Тімбера. А він, а можливо, чого? Своїм життям зараз це засейвить? Так, своїм життям це зробить, тому що просто стрибає XXS, якого ще залишалося ультимативно, і вони забирають Праймала. Ну дивись. Малік виходив, якщо що. Да. Тут більше нікого немає. Ось зараз Ларла можуть побачити, якщо якось, ну, Смокспав побачили, є Атос одразу ж гарно пробиває, цього разу кнопки всі влучають в, точно в ціль. Це Рошан. Так, а там ще чекає, там знайшли Рю теж не мають відпускати, а Ама хоче геть так сильно дайвити. Ну, ідея або геніальна, або фатальна. Добре. Так, Малік, щось нормально. Не в те дерево, ну там, мені здається, не було можливості в інше дерево натиснути. У нього така позиція була, навряд чи вийшло би. І що, Малік тут помре? XXS, БКБшечкою як гарно по двом просто підкопався і даблкіл для себе тепер оформлює за рахунок цього. Ну, Ларл в цій грі, поки на цьому Primal Beast'і, я щось тут навіть, ну, в мене до білда немає ніяких питань, йому видніше, так? Да? Але до цих вривів
артефакт трошки розминає. Опа, Кінг трусить. Оп, трусить непогано, БКП натискає, просто пішов беклайн, на себе вибиває всі можливі кнопки, але зараз за це загине, нормально, так і було розраховано, а далі що робимо? Тімбера, чіпляємо Тімберу поліч, полетів Терорайз і просто звідси тікають. Ну, всі спідіти. О, дивився там за, я, за його грою, це... Бачив, Єгор постив про те, що боксі награє, власне, цього героя. Ну, я, чесно кажучи, подивився ту гру, не паблік, а компетитив не до кінця поняв прикола, от, і все. Мені здається, ну, коли таке роблять там гравці, от, типу, Very High Rang, то, ну, вони просто роблять це реально по приколу. Ні-ні-ні, ну він не робив це по приколу. Ну, такий, там, ну блін, мені по кайфу побігати, типу, на Хускарі четвертої позиції. І що, він грає на Хускарі четвертої позиції, 20 пабліків в ряд? Ні-ні-ні. Так. Да. Ну такий, просто по кайфу хочу побігати. Ну, щоб потім зіграти ним в компетитив. Ну, можливо, якщо зайде. Так, що ж тут зараз максимально дивна бійка для екстримів, вони не заревіли Огра. Огар вижив, танкував, Аметис не БКБ, він хоче натиснути блінкаут, я так розумію, але збивають йому, власне, цей блінк, стан залітає по морфу. О-хо-хо! Це цікаво виглядало, і що, Амету доб'ють? Да, Амету доб'ють. Що, екстрими? Алло, тік-тік! Так, а вони віддають гру зараз. Це ж платіж пройшов, що відбувається? Та-та-та, вони просто зараз мають тут віддати гру. Пак 250 хп на хайграунді, виживає, начебто більше за ним ніхто не піде. Ні, ну вони... Худвінг може не встигнути. Ні, якщо... ну встигне, ну, прям зараз. От. Якщо прям зараз, то не встигне. Так, от прям зараз стрибають непогано, боляче Маліку. Малік може нічого не натиснути, але Ларл дає полібарай, забирають за це XXS, повертатиметься Малік після байбека, Сатанік боляче вибухає. Просто суперновий, потрібно тепер добивати якимось чином його. В контролі стоїть, прилітає сюди назад Малік, Форстаф є досі живий, Сатанік буде виходити звідси. Падає Тянмінг, Сатанік. За ним далі просто XM гониться, Малік вже даблкіл після байбеку оформлює, він забирає Аме, і Сатанік виживає. Він зараз ще й б'є. Та, він б'є зараз просто. Та, і тут Малік на перехопленні по XM. Я не знаю, я хочу ріплей, я хочу подивитися, як помер Аме. Якщо, наприклад, ми вбиваємо, значить нам потрібно тоді купувати предмети на захист. Якщо ми, наприклад, помираємо, нам потрібно купити предмети на шкоду, щоб вбити їх першими. Ні, занадто така, звичайно, очевидна логіка. Ну, я розумію, чому він купив лінку, я розумію, чому Пак купив лінку. То, що проти Праймала, це капець необхідно. Пак, так, але, ну, в минулому файті проблема ж була явно не в лінкі. Ну, а в тому, що натисли два герої байбек. І повернулися файти, а ви байбеки не тиснули, тому... Ну, я якось так думаю, що це хороший артефакт, хороший вибір тут. Не те, що, знаєш, типу, от він купив лінку, фу, як це погано, а він купив сатанік, і, блін, капець, як це сильно стало краще. Ну, типу, обидва варіанти норм. Ну, намагається виграти зараз трохи часу, от, власне, пішов дайв за цей сіткінгом, сіткінг, є байбек, все ок. Ну, байбек — це зараз одразу 15 тисяч переваги для спідників після цієї лінії. Ні, та все ще грабельно. Ліфу немає. З таких новин, ну, екстрими його витратили. Тому можна було б спробувати, звісно, тут знову спроби від UIW просто щось позакидати, але одразу це все контролюють. Пак застрибує і Пак просто вибухає одразу. Що? На що це був розрахунок? Навіщо? Ні, ну все, завертайте їх, поїхали на наступну карту, тому що з такою грою тут я не знаю, що робити. В мене... Супер багато питань, супер мало відповідей на це. Аме отримує пульверайз, лінка чудово працює, бачимо. А ТК далі під БКБ намагається піти когось попити. В Хексі бігає у нас СК, зараз його теж мають вбивати. Тянмінг до таверни, мінус байбек на ньому ж. Повертається сюди, Ларлу боляче, але шкоди від одного Аме не вистачає. А він намагається бити, але в нього досить лімітована шкода. Ось це те, про що я хотів довести тим, що він... Байбек на Сент-Кінгу, на Худвінг? Чи... Та ні-ні-ні, вони віддають, це все, так. МК майже завжди, коли от є можливість взяти МК, я майже завжди плюсую, ми бачимо, що і 13-9 вінрейт у героя, і що все кльово, і тут лінія для нього має бути непогана, і начебто проти Енігми герой хороший. Але от в загальний лайнап, мені здається, що тут щось інше потрібно було. Ну, в тебе нема просто героя, який вперед іде
І це величезна проблема для Екстрім. А Тімбер в бані був? От тому, щось таке може потрібно. Відверто кажучи, шановні, думаю, що і сьогодні екстріми не прокинулися. Не, переможцями... Дуже важко буде. Да, Мікошка на ходвінг, це буде п'ятірка. Так. Зрозуміло, мені що здається, буде таск. Для Бістмастера лінія просто неможлива. І в боті CMC Луні буде важко проти Тусіка. CMC просто їжа. Тусіка і Німу. От не бокові лінії... Не те, що важко, а це просто їжа. Просто Тусік будь-які здібності бере, і на другому вже ти на CMC не можеш взагалі нічого. Ти підходиш ти там, втім, спелнатись, ти вже помер. Ні. Тому така новина. Тут Сатаніка знаходять, але Тян Мінг вирішив грати через перший, а не колбу. І XM все ж таки забирає ФБ, помирає після цього, до чого XXS намагається далі розім'яти Сатаніка, відпрацювати по ньому, відпрацьовують, Ларл залишається бити, може по ньому, а можна й по ньому, а це вже даблкіл для Ларла, але його забирають, тут Міпошку ще намагається спровільнити. Декілька ударів потрібно дати, пропустіть кабанчика пустіть. Ні, ну треба до останнього дайвити. Зараз побачить, там секунда десь залишається. Найс. І куля на виліт. Куля в лоб, то куля в лоб. Все. Ну добре. Так, Тян Мінг має піти зараз там вежу померти. І Міпошка такий. Ой, Міпошка такий. Дякую. Я подякував. Левел 2. Левел 2. 600 золота. Найс. І щось очікували, що на боті в них буде поактивніша лінія в плані того, що вони будуть більше вбивати, але щось не виходить. Як бачимо, Семка відбувається дуже непогано, PYW тут нападав на подвінка. Сіксес помиляється. Просто власний кабан його вбив, просто горіх відлетів від кабана і все. Трошки невдалий. Ну, ми знаємо, що робити. Тут супер боляче Маліку і Рю, але приходить Ларл, який має забирати А, мета Трамплу просто затикали, а хоча XM теж приходить, а є палиця, є трошки мани, я думаю, там зараз від Тян Мінга ще трохи підхилиться, і тут Рошан, який просто підставляє Ларла, і ха-ха! Ну це прям супер анлак, анслот буде. Встигає вийти, але тут зараз, можливо, Ами, якийсь телепортик. Телепорт дається на кріпі, палиться все ж таки. Добиває. Ларла непогано. Нарушан, звичайно, мерзость. Два герої нападають на XM, але тут є CM-ка. Вбити Ларла другий раз було б дуже круто. Гроші шорти пішли від Тускара. Але Ларл... 6 секунд, і мені здається, їм не вистачить шкоди. Дедшот не вдалий. Хоча є фростбайт, та і за рахунок цього забирають кіл. Гарно зіграли. Питання в іншому, чи робить XXS собі вже стаки, тому що начебто я б не бачив, що він там кабана кудись відводив, а хотілося б, щоб ще потрошечку це все для нього відбувалося. Там ніби на еншентах оцих звичайних медвідь. Ну наче так, да, там крапочок щось є трошки. Можливо, PYW десь підстакував, як ішов, та напад на Аме. Ну, має помирати, так, там 8 стіків не допоможе. Було, напевно, в якійсь мірі очевидно, тому що супорти зараз знаходяться взагалі в міду, мовнулись в топ. Душать вони праймала, і хотів сказати, що важливий, напевно, моментик-елементик, що в CMK пішла гра, в неї рівень 5, що вб'ють Гіри чи там, покажіть камера, а дякую, гірокоптер. Відкидає ще ультимейт, але... Ну тут супер багато шкоди, тут ще й Міпошку можуть зараз спробувати якось половити, там кабан біжить, сповільнює, та і XM має зараз, в принципі, стрибати теж на перехоплення, трішки не вгадує з напрямком, але нормально, там зараз, в принципі, мають спокійно добирати його, PYW, дедшотом зупиняє це все. Гарно. І знаєш, що важливо? CM зараз піде, забере руну, і в них буде просто 6-й левел на Crystal Maiden на 8-й хвилині. Знеприємно трошки, що це Луна разок померла, да? Але в нього 3400, як ми вже обговорювали, що Луна фармить нереально швидко, і взагалі мало що треба. А вони хочуть ще кілд знайти. Це ідеально і правильно. А вони бачать. Уже, да. Але сюди летять супербагато гравців. Ларл, палиця пішла. Пульбарайс пішов у відповідь, супер боляче, XM, той помирає, Тян Мінг домінейтінг, але зараз має загинути. Та, він розкастовує супернову, це супер погано, тому що кілстрік забирає Сатанік. Я намагаюся його знайти, але воно або максимально крінжове, або ну максимально тупе. Якщо у вас є, напишіть мені. Так, ну нападають, власне, на цього праймала, буде ще палка, і буде, не поїдемо.
Якщо хтось знає, в чому різниця, чому в одній грі так, в одній так, в Телеграм напишіть, на Твіч, в Твіч напишіть, в поштову скриньку напишіть, листа відправити. Укрпоштою, так. Укрпоштою, так. Будь-чим напишіть, я хочу знати. Мож, якщо є голуби, можливо, у вас знайомі тримають, а можете голубами відправити. Але перед цим все одно спершу напишіть, щоб адресу... Краще совою. Опа. Ти кожного дня хочеш почути, ти чарівник, Роман, а насправді ти лоу-скіл, Роман. Ну ладно, так, тут буде знову атака з дефазами. Тасік, напевно, що... А, не встигнемо заховатися, сайленс. Ну тут супорти під Манкі Кінга просто 10 з 10. Якщо тебе ловлять на цей дефоз палку, до побачення, ти вже... Нічого. Ти можеш отак, не... просто прибирати руки від клавіатури. Ти вже зазвичай знаєш, бачиш, ти вмираєш там біля стола десь чайочок попиваєш за водичку. Попийте води, до речі, чат, не забувайте. І Аме Ану. Як же він не чувствує, як не кажуть. Не чувствує. Аме, він міг відчувати, але конкретно в цьому моменті він не чувствує взагалі. Ні. Ну, це хороший кол від спіритів. Їх Гіріч сейвово качається, вони сходили, вбили Enemy Core. Заділей лише якесь адекватне використання Егіди на хвилину точно, бо поки лана ресниця, прибіжить чи тепнеться, треба розпушити лінії, ви зараз з чотирьох трошки зажаті. Да, да. А це, так. Ну, я просто... Не те, що в мене... Ой, опа. Тьфу, англіцизм. Іксексес? Не встигне. Але, ні. Too much. Багато демеджа. Забагато. Ой, так от швиденько, так? Да? Егіда завершилася, знайшли міста, вбили його. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. БКП готове, свіженьке, є віксем, він його натискає, рятується. Ларл в БКП звідси буде виходити. А публіка побачимо сьогодні? Ну, можливо, зараз? Пішли бити Ларла нормально, дедшот гарненький повертає, але там Єрю, який буде сейвити зараз цю історію, а ми далі продовжує битися, має забирати, в принципі, і Тускара. XXS стрибає далі разом з XXM в спробі піймати ще хоча б когось, але Енігма вилітає, Мішка теж вилітає, і ось воно пішло. Так, знову кріпи пішли показувати, знайшли Тускара, це перший кіл, якщо буде, це буде дуже добре, і має бути, насправді в рутах стоїть, хоча Крімсон дуже багато часу підіграє. А встигають решта спіритів відійти звідси. Не знаю, з однієї сторони виглядає так, що можливо, хочеться сказати, наша він на МК поставив арену, от. Але ну, не поставив він арену, стрибає Енігма, і, ну, і тобі кажуть, ти не міг поставити арену. І мені здається, що зараз, от, що бігаєш, качаєшся, робиш якогось брудного Джоні, намагаєшся скинути. Оу, є! Так, а що, це ходвінг. Зупиняють прайм, але щоб він якось не підсеймів фут. Він довго, до речі, бувало ходвінг, але непогано. Так, МК, в БКП, арену би розкласти. Опа! Пішов блекхол по два героя, гарний блекхол, мінус два роблять. Вісмастер щось робить телепорт-аут, ні, не робить. І відправляється в таверну. І тепер питання, да? От, типу, на що вони це зробили? Могли просто доджити абсолютно все, сидіти на ХГ ще 3 хвилини 50 секунд? Ні, може світ золото. Це хороший смок, може бути, правда, на ворожому варді битись така собі... Ідейка, Луна, гарний врив, нападають на Сатаніка, Сатанік в БКБ виходить. А де фіксація? Ну, в БКБ фіксація поки почекає. І що дивись, що зробив на Бісмастері, да? Пророчив Вовка, підводить його до Луни. Мені, треба глянути, скільки в Луни буде рейд-кліку. Бо мені здається, там гарно бустить. Бачить Гіро. Непогано, Тускарчика зараз збити швиденько, не вдається, пішов сноубол по XM, арена в молоко. Сатанік без егіди вже, по ньому досить неприємно, так зараз відпрацьовують і ой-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 
стички! Боже! Тякий анлак! Тякий анлак! Це майндфлеєр, тичка. Майндбрейкер, та-та-та. І тичка за ганіма просто прокнула і все. Аме з ДД, його бачить, Аме, атака, а там Лінка збили непогано. Ні, десь на блекол. Дуже багато витрачають кнопок для того, щоб вбити Аме. Аме все ще поки живий. Аме, Аме! І він просто пішов розвалювати під сатаніком! Мінус Тускар, далі Ларлу перемикається, тому що той застряг на хайграунді, байбек одразу від Тускара, той буде повертатися. Сатанік намагається вбити хоча б когось, але там є ще Праймал Рор, цього разу Сайленсу не було. І ось підходить Аме разом із Ексемом, Сатанік до таверни.
А ось так от. А гірокоптера просто не було. Так. Нюанс такий. Плюс амплифай руна, яка була у Ами. А от і ДД, от Келінка, яка допомогла Ами. Ну, виграла трошки часу, щоб він встиг натиснути БКБ. Круто, круто. Єдиний мінус, напевно, що паніка. Як на мене, да? Вони тиснуть ультимейт праймала, вони тиснуть відразу все, просто всі кнопки для того, щоб... А у вас немає основного демедж-ділера, який має вбити Луну. Що це буде форс байбеків? Ну, повинен бути, то вони хочуть піймати просто ще ось тут хутинг, яка загуляла. І Тускар там такий, так, я теж хочу. Ну, Тускар після байбеку, він зараз, якщо загуляє, то... Не можна, можна на базі стати. Гарний був сетап, насправді, ага. Від Тускара. Найс, можна відійти. Сатанік стоїть прямо по центру, Рю поки не засейвить його, і потрібно далі продовжувати. Сатанік намагається під ПКБ зараз розстріляти Іксема, але в того ще й Гіда. Він знає, на що розраховував. Тут Малік гарно застрибує по домі, Луна має гинути. Вона без байбеку, точніше без можливості повернутися прямо сюди зараз, тому що банально нема куди летіти. І ось, ну, бачимо, що тут дуже гарно Black Hole відіграв, XM наче як рятується. А чому ви рішили XM віддавати Егіду? Ось я про що? Але Барда, ну, можна придумати чимось збити, можна Дагон купити. Опа, Ліпошка, палиця, ну, проти палиці Лінка не працює, до речі. Гем повернули. Один. Треба ще другий тепер повернути. Хоча б так. Угу. Луна навіть ультимейт не пошкодувала. Гудвінг нам ніби 100 зі 100 помирала. Ну що, знову будемо чекати на Рошана? Із, та напевно. Ну, екстрімам, от мені здається, набагато лоу. Ой, диви, як вони читають цей момент. І сюди XM прилітає, ставить арену, його просто одразу викидають із неї. В нього не була активована форма. В нього не була активована форма палиці. Ой. І, ні, ну, походу все. Ну, трошечки арсенал міцненький розлився на клавіатуру зараз команди Extreme. Є байбеки, звичайно, але їм дуже потрібен цей Aegis. Проти Німи легше грати, тому що одного героя відправити вперед, і він буде стояти БДХГ. Ну, не так, як МК. Типу, Луна, напевно, що... Смоук, обхід в спину. Ідея хороша, це МК. І Тянмінга бачать, викидають одразу. Дуже швидко просто вибухає у нас Crystal Maiden. Ну, це ідеально. Але поки не байбекається. Нормально, нормально. Тичечка з Ханди залетіла на половину хп-бару. Нічого страшного. Та, бо, ну, можна віддати взагалі цю лінію. І, ну, трон легше так дефти. Набагато легше. Арена пішла від МК, непогано, це МК байбек, це гірокоптер. Гірокоптер просто помер за секунду. Але, так, але другий раз ще... там є рор, є рор. Ой, Малік стрибає просто по праймалу і не буде рору. Паралельно Ларл затовкує Луну і та відправляється до таверни. В неї є байбек, вона буде повертатися, але немає байбека в Crystal Maiden вже, тому що вона після нього відправилась чілити. І немає байбеку у Бісмастера. 117 голди не вистачає. До того викидають у нас PYW, його будуть стирати. Ну, таке враження, що кінцева. Таке враження, що кінцева. Ну... Що, в Бісмастера була одна робота, підловили тут МК, підв'язали, з рапірою гіркоптер, звичайно, таке не відпускає, ні. МК каже, що цього разу він палку перемкнув, втік від своєї смерті, але гру вони потихеньку програють. Ну, Бісмастер або забувся за енігму, і очі загорілися на рахунок того, що вони можуть вбити зараз цього гіркоптера. Ами? Раз. Так бігає. Що, Ами? Ні, так круто. Та ні, ну, без варіантів. Ліфу немає, там просто розстріляють, хоча чекай, поки непогано навалює, і наче ні.